Партнер програми – Центр іноземних мов та медіашкола «The Best». Привіт, друзі! В ефірі програма «The Best Kids». Для вас працюють ведучі Анна Бойко та я, Катерина Малиновська. Ми продовжуємо тему матеріалів та сьогодні поговоримо про кухонне обладнання. Дивіться анонс. Предмети, якими ми користуємося на кухні. Коли з'явився посуд та з яких матеріалів виготовляють його. Веселі літери та цікаві задачі у рубриці «The Best Школа». Англійська легко з рубрикою «The Best English». Катрусю, скажи, а ти любиш допомагати своїй мамі на кухні? Я дуже люблю допомагати мамі куховарити. Наприклад, нарізати овочі, ліпити вареники. А я от, наприклад, люблю мити посуд, склянки, чашки, тарілки. Уяви собі, яким би було наше життя без посуду. Як би ми їли борщ чи улюблене моє м'ясо по-французьки? Ну хіба щоб над багатим або нарожні, а м'ясо цілими тушами. Цікаво, коли з'явився посуд та з яких матеріалів його виготовляли? Про це наш наступний сюжет. Дивимось! Привіт-привіт! Начебто посуд і допомічаєш у маленькому ритмі сучасного життя. Надто це вже дрібниця. Нині у людей так багато різних проблем і турбот. Але уявіть собі, якби ця дрібниця раптом зникла із нашого життя. Як би ми готували їжу та їли? Тому сьогодні ми поговоримо про посуд. Я Максим Дмитрюк. Йдемо далі. Отже, посуд з'явився близько 6-7 тисяч років тому. Звісно, це не були красиві тарілочки. Слони вже були, а от посудні крамниці ще ні. Перший посуд почав виготовляти із глини. З часом до глини додавали різні речовини. Так глина з добавками стала називатися керамікою. Крім керамічного, почали робити олов'яний, срібний або золотий посуд. Згодом з'явився якісний фарфор. Коштував він дуже дорого. І спочатку був лише прикрасою для інтер'єру. Давайте коротко поговоримо про історію окремих предметів. І розпочнемо з тарілок. Колись замість тарілок їжу викладав у спеціальні заглиблення, видовбані в дубових столах. Потім її викладали на великі, круглі шматки хліба. А вже згодом з'явилися дерев'яні, олов'яні та сталеві тарілки. З плином часу вони вдосконалювались. Нині існує безліч видів тарілок. Глибокі, супові, закусочні, а ще дрібні та пиріжкові. За матеріалом, із якого вони зроблені, кераміка, скло, а ще метал, пластик, папір та дерево. Слід ще відзначити декоративні тарілки. Вони використовуються для прикраси. Ну от і все на сьогодні. Сюжет для вас підготував я, Максим Дмитрюк. До наступної зустрічі. Па-па! Дякуємо за чудовий сюжет. Золотим та срібним посудом ми користуємося дуже рідко. Зазвичай він є прикрасою інтер'єру. Так, але коли цей посуд використовували на монарших бенкетах у боярських будинках. Відомо тільки, що на тих застіллях іноземні посли просто крали царський посуд, ховаючи їх за пазуху. Тоді почали купувати мідну посуду, але щоб посли не ображалися, срібну або позолочену. А ще тарілок не тільки їли, ними нагороджували своїх підданих. Ось такі цікаві відомості про просту річ – тарілку. А наша програма продовжується і на черзі рубрика «The Best Школа». Граємось та навчаємось, дивимось. Привіт!
привіт, мої улюблені! З вами рубрика «ЗБС школа» та я її ведуча Юля Карниківська. Цього тижня ми отримали багато малюнків. Це слова, які починаються на літери «Р» та «С». Ось деякі з них. Дякуємо, друзі, за усі ваші малюнки. Та продовжуємо наше заняття. Наступні літери нашої абетки – це Т і У. Слухайте віршики про них. Букву Т вивчає Толя, пригадав такі слова. Тує, терн та тополя – тентелятко і трава. А зараз слухайте віршики на літеру У. Уважна Устинка в Улянки спитала. У тебе три ручки, дві з них я взяла. Подивилась Улянка у вічі сестрі. Тобі одна ручка, а решту мені. Думаю, ви запам'ятали літери Т і У. Малюйте нам малюнки, аби ми дізналися слова на ці літери. Ми будемо чекати їх за адресою, яка на екрані. Літери закінчуємо вивчати, починаємо рахувати. І до вашої уваги моя нова задача. 5 метеликів літають і на квіточки сідає. Прилетів ось ще один, сів на квіточку і він. 2 метелики злетіли і у небо полетіли. Полічіть на швидше всіх цих метеликів прудких. Ну що ж, починаємо розв'язувати нашу задачу. Будьте уважні, адже треба нам виконати аж 2 дії. Спочатку ми додаємо до 5 метеликів одного. І це дорівнює 6 метеликів. Шість метеликів було на квіточках. Але 2 метелики злетіли і кудись полетіли. Тобто нам потрібно їх відняти. Отже, друга дія у нас буде віднімання. І це дорівнює... Правильно, 4 метелики лишилися на квіточках. Це і буде відповідь до нашої задачі. Дякую, друзі, що ви були зі мною. А наше заняття завершується. З вами була Юлія Карунківська. До наступної зустрічі, друзі. Па-па! Дякуємо за цікаве навчання! Аню, ти помітила, що у нашій ЗБС-школі ми вивчили майже всі літери абетки? Ще не всі, залишилося декілька. А це означає, що коли ми вивчимо всі літери абетки, ми почнемо читати. Все вірно! І прочитаємо усі вивіски у нашому місті. Це правда, але, на жаль, в нашому місті є вивіски, на яких написано англійською мовою. Не хвилюйся, адже у нас є рубрика «The Best English». Англійська з нами легко та цікаво. Дивимось! Hello, my friend!
Friends. Привіт, друзі! З вами рубрика The Best English та я її ведуча Катерина Малиновська. Минулого заняття ми вивчали іграшки та грали цікаву гру. Ми називали колір та знаходили іграшку. Спробуйте відгадати, яку іграшку я заховала за спину. Вона кольору green. Ну, звичайно, це жабка Ефрок. А зараз спробуємо скласти словосполучення, використовуючи колір та іграшку. Тобто, моя жабка – a frog, кольору green, тому a green frog. Зауважте звук «е», який стояв перед словом «frog», ми приставили перед словом «green». Тобто було «a frog», а стало «a green frog». А тепер спробуємо скласти словосполучення зі всіма решта іграшками. Еджок у нас чорного кольору. Black. Тому a black dog. Осник джонки у нас голубий, блу, тому a blue donkey. Мавпочка і манки у нас чорного кольору, black, тому a black monkey. Жовтий yellow м'ячик a ball, тому a yellow ball. А це кошенятки kittens. Їх двоє, two, і вони різних кольорів. Це кошеня чорне black, тому a black kitten. Це кошенятко рожеве, pink, тому a pink kitten. А це рукавички, mittens. Вони сірі, тому gray mittens. Друзі, спробуйте скласти словосполучення зі словами a cock та a clock. А я прощаюся з вами. Для вас рада працювала ведуча рубрики The Best English Катерина Малиновська. Побачимось наступної програми. See you next time! Ну що ж, друзі, а наша програма завершується. Але не потрібно сумувати. Ми знову будемо чекати вас наступного тижня. Гарного вам настрою та до наступної зустрічі. Па-па! Партнер програми – Центр іноземних мов та медіашкола The Best. Центр іноземних мов та медіашкола The Best.